Мене звати Вікторія Коломієць. Я проектна менеджерка відділу освіти та підтримки малого та середнього підприємництва, офісу з розвитку підприємництва та експорту, і буду модераторкою вебінарного проєкту «Інтернет до бізнесу доведе. 10 кроків до продажів онлайн», на якому я рада вас всіх вітати. Вебінарний проєкт створили Офіс розвитку підприємництва та експорту, національний проєкт «Дія бізнес» спільно з маркетплейсом «Prom.ua» та платіжним сервісом «Розетка Пей». Ми з партнерами дуже хочемо, щоб цей проєкт допоміг вам, діючим підприємцям, та тим, які тільки планують розпочати власну справу, детальніше дізнатися, з чого почати бізнес онлайн, як працювати з покупцем таким чином, щоб він став вашим постійним клієнтом, як безпечна оплата впливає на кількість замовлень та безліч інших запитань, про які будемо говорити з вами в межах цього проєкту. Проєкт складається з 10 вебінарів, які будуть проходити кожного четверга о 16:00 на YouTube-каналі «Дія бізнес». Крім цього, ми опрацювали реєстраційну форму та бачили безліч ваших запитань щодо цієї теми і повідомляємо, що наприкінці кожного ефіру, кожного нашого вебінару ми будемо розкривати разом з спікерами найбільш актуальні запитання. Тому заохочуємо їх ставити також і в чаті трансляції, яку ви чат ви бачите праворуч від себе. Тому, будь ласка, задавайте і ставте ваші запитання там також. І нарешті я готова представити спікера першого ефіру проєкту Микиту Артемчука. Микита є директором з продукту маркетплейсу Prom.ua. Микито, рада вас вітати. Скоріше передаю вам слово, щоб так само скоріше, як глядачі, дізнатися, як розвивалася і розвивається електронна комерція в Україні. Можливо, детальніше розкрити поняття електронної комерції і як ця сфера змінилася з початком повномасштабного вторгнення Росії на нашій території. А також звернемо увагу на тренди, які варто пам'ятати і звертати також увагу нашим підприємцям. Тому, Микита, будь ласка, вам слово, ваш ефірний час. Дякую. Так, доброго дня, Вікторія, доброго дня, слухачі. Мене вже, як сказали, звуть Микита Артемчук, я представляю Prom.ua. Prom.ua – це найбільший маркетплейс групи компаній EVO. Серед інших проєктів EVO ви можете знати такі, як, наприклад, Шафа, Beagle тощо. Також EVO є об'єднаною компанією з такою компанією Розетка, тому нам, власне, є що розказати про електронну комерцію. І сьогодні я запрошую вас в таку, можна сказати, оглядову екскурсію по електронній комерції, зокрема по електронній комерції і тих факторах, які змінилися за останні 2,5 роки. Тож попрошу моїх хостів чудових вивести презентацію, і будемо починати. Отже, як розвивалася та розвивається і буде розвиватися електронна комерція в Україні, на наш погляд. Перше, з чого варто почати, це те, що за останні 2 роки у нас, на жаль, через повномасштабне вторгнення, зокрема, зменшується кількість інтернет-користувачів і загалом, ну, якби, населення в Україні. Тим не менш, кількість інтернет-покупців збільшується і частотність покупки теж збільшується. Ми про це будемо говорити і далі, але висновок, який можна зробити з цього слайду і один з основних, власне, висновків моєї сьогоднішньої презентації і оглядової екскурсії, це те, що людей стає менше, але купують вони частіше. Тому важливість кожного окремого покупця нині в електронній комерції вище для будь-кого, хто продає в інтернеті. Так, йдемо далі. У нас слайди підвантажуються з невеличкою затримкою, тому буду робити такі невеличкі паузи. Середній чек онлайн-покупки в Україні, зокрема, загалом в усьому інтернеті, складає 1225 гривень, і він трошки зріс, але загалом залишився без змін в порівнянні з 23-му році, в порівнянні з 22-м. В 24-му можу сказати, що він поступово зменшується. І це, можна сказати, що гарна новина, тому що пов'язано це з частотністю. Люди частіше купують товари, які менше, і тому середній чек теж стає менше.
Рухаємося далі. Загальний об'єм, за нашими даними, продажу товарів і послуг в інтернеті складає 182 мільярди гривень. І в 2023-му він зріс в порівнянні з 2022-м на 21%, за нашими даними. Частка e-commerce в ритейлі в Україні складає 10%. Зупинюсь тут трошки детальніше, бо не до кінця зрозуміло, що це означає. Грубо кажучи, це означає, що кожна 10-та гривня в Україні витрачається в інтернеті, не якісь побутові речі, послуги тощо. Як же ми себе відчуваємо в порівнянні з іншим світом в цьому показнику? Зазвичай цим показником вимірюють якби проникнення електронної комерції у світі, наскільки взагалі населення, люди користуються інтернетом в побуті для того, щоб купувати якісь речі. До порівняння, ці дані з сервісу Statista, вони загальні в публічному доступі. В Китаї такий показник сягає майже половини, тобто 46%, 46% або 46 гривень зі 100 витрачає людина в Китаї в інтернеті. Ну і от по інших країнах теж можна побачити цю статистику тут. Якщо у нас збережуться темпи зростання, то ми можемо в цьому показнику наздогнати такі країни, як Канада, Швеція, Фінляндія, у яких вони от складають 14-13% відповідно. Середній чек же на наших майданчиках, середній чек онлайн-покупки в 2022 році складав 1107 гривень, в 2023 – 986. І приблизно десь на цьому рівні він залишається і в 2024 році. Варто сказати, що середній чек – це така досить, особливо в нашому випадку, це досить абстрактна величина, оскільки ми, ну, найбільший наш маркетплейс Prom, він продає різні категорії речей від там вішачків для одягу до маневрових тепловозів, і відповідно середній чек тут може суттєво різнитися. Варто звертати увагу на середній чек в межах якоїсь конкретної категорії. По темпам зростання замовлень в 2022 році, зі зрозумілих причин, у нас він був від'ємним, якщо порівнювати з 2021 роком, але в 2023 році вже позитивний і склав 21% рік до року, тобто на 21% більше замовлень у нас в 2023 було в порівнянні з 2022. У 2024 зростання теж зберігається. Для того, щоб трошки проілюструвати наші зростання в 2022-2023 роках, можна побачити отакий от графік по замовленнях. Це велике просідання, це початок повномасштабного вторгнення. Країни-агресора піки – це або свята, або, на жаль, якісь події, які змушували населення нашої держави купувати якісь конкретні речі, зокрема блекаути, коли була потреба в генераторах, так званих товарах енергонезалежності тощо, ну а також товари воєнторгу, які властиво зберігають свою популярність, на жаль, і досі. Як змінювався середній чек? Так само він поступово зростав протягом, це графік за 22 рік, протягом 22 року. Топ-5 найпопулярніших категорій товарів наразі, за нашими даними, з найбільшим відсотком зростання рік до року – це товари для дому та саду, одяг та взуття, аксесуари, прикраси, техніка, електроніка, товари для краси та здоров'я, авто, мото, товари. Це найпопулярніші наші категорії, вони загалом зберігають перші позиції серед найпопулярніших категорій. Єдине, що у 2022 році серед топ-5 популярних категорій також з'являвся воєнтор. Наразі попит трошки вирівнявся, і традиційні для інтернету загалом, інтернет-комерції і наших маркетплейсів, зокрема, категорії повернулися в топ. Топ-5 перспективних – це те, що може бути корисно і для підприємців, які хочуть вийти в інтернет, і для тих, хто вже тут є. Це комплектуючі для касок та бронежилетів і загалом товари військового та подвійного призначення, зокрема, знову ж таки, на жаль, вони активно зростають. Біодобавки, садові рослини і грунти, автозапчастини і парфумерія.
Також можу окремо відмітити категорію інтимні іграшки в тому числі. Серед топ-10 найпопулярніших пошукових запитів за останній місяць на нашій платформі – це біодобавки, кросівки, акумулятори, акумуляторна мийка, гербіциди, мотосапа, біодобрива, шланг для поливу, інтимні іграшки, саджанці, сукні на випускний. Як можете побачити, досить такий строкатий топ. В цьому сенсі можна обрати для себе, немає якоїсь там визначеної одної чи дві ніші, можна обрати зовсім різні по душі або по своїх можливостях. Як повномасштабна війна та блекаути вплинули на покупця, або як змінився якби ландшафт нашого ринку електронної комерції? По-перше, українські майданчики зростають швидше, ніж закордонні. Тобто загалом ринок електронної комерції зростає за рахунок не збільшення користувачів, як я сказав на початку, а за рахунок збільшення частотності покупки, тобто кожен окремий інтернет-користувач став купувати в середньому більше. При цьому українські майданчики зростають швидше, ніж закордонні, ну такі як, наприклад, AliExpress. Далі, переважна більшість покупок починається з Гугла, що це означає, що переважний паттерн купівлі в інтернеті – це людина заходить, вбиває в пошуковий Google, що вона хоче знайти, і потім вже переходить на якісь сайтів, які їй подобаються. Далі, соціальна позиція – це один з визначальних факторів для покупця, що це означає, що якщо бізнес наразі не підтримує Збройні сили, Сили оборони України, не включається в соціальні якісь програми для допомоги державі, населенню, силам оборони, то в такого бізнеса просто не купують або майже не купують. Соціальна позиція бізнеса – це якби нова норма, можна сказати. І можна провести таку аналогію, що якщо якийсь особливо великий бізнес не демонструє свою соціальну позицію, то це можна прирівняти до відсутності у нього доставки через Нову пошту. Ну, тобто це відсутність якоїсь нормального загальноприйнятого паттерну. Ну і як я вже сказав, кількість користувачів зменшилася, частота покупки зросла. Продовжимо цю історію, як це відбувалося ретроспективно. Спочатку всі замовлення в інтернеті впали майже в нуль. Потім поступово почали відновлення до довоєнного стану, і зараз вже більше, як і я показував на попередніх графіках. Декілька разів змінювалася категорійна складова. На початку війни це був здебільшого воєнторг, а також ті товари, які були потрібні для тимчасово переміщених осіб. Тобто іграшки, одяг там тощо. Потім в якийсь період в топі були те, що було потрібно для того, щоб виживати в блекаут. Це генератори, повербанки, туристичне спорядження тощо. А зараз, як я вже казав, все вирівнялося, і в топі знову одяг, аксесуари для телефонів. Деколи, особливо на початку сезону отоплення, була зацікавленість знову до товарів енергонезалежності, але наразі все повернулося в умовну норму з точки зору попиту. Основні виклики e-commerce у залученні або електронній комерції у залученні користувачів. Знову повторюю цю тезу, і, власне, якщо викинути мою презентацію і залишити лише щось одне про електронну комерцію, то електронна комерція в Україні зараз виглядає так, що користувачів менше, а купують кожен з них окремо більше. Регулярність покупки вища. Користувачі починають пошук в інтернеті здебільшого. Наразі вже конкуренція, якщо на початку повномасштабного вторгнення конкуренція майже зійшла на нівець всередині Гугла, я маю на увазі насамперед покупка платної реклами в Гуглі, то зараз конкуренція повернулася в повну силу, і як наслідок зростання ціни користувача відбувається прямо на очах. На це треба зважати, тобто кожен, умовно кажучи, наступний день залучення користувача в інтернеті коштує більше. І кількість рекламних місць у видачі Гугла теж стає більшою, а відповідно те, що ви, грубо кажучи, рік-два назад могли отримати умовно безкоштовно, тобто просто з пошукової видачі, якщо ви гарно видаєтеся в пошуковій видачі Гугла, зараз це треба купувати. І відповідно це теж впливає на вартість залучення користувача. На це треба зважати.
А відтак необхідний виклик для виживання – це зростання важливості бренду, за можливості мобільних додатків, зростання важливості директ-каналів, зростання важливості в кавичках прилипання покупців. Що це означає і чому мобільний додаток? Якщо ще там в нульові, десяті роки паттерн купівлі був такий, що на десктопі, тобто на звичайному комп'ютері, стаціонарному, людина могла зайти в Google, відкрити якийсь сайт, навіть деколи не розуміючи, що це за сайт, і замовити на ньому. А зараз, якщо людина десь отримує прийнятний для неї або приємний для неї користувацький досвід, якщо це якийсь сайт, який так має свій мобільний додаток, людина ставить мобільний додаток і далі ходить уже туди. Деколи в пошукову видачу, але в основному в мобільний додаток. І просто ті, хто кого нема в цьому мобільному додатку, товарів або компаній, послуги, яких не представлені в цьому мобільному додатку, їм значно складніше, якщо не сказати неможливо, достучатися до нових користувачів. Що таке директ-канали? Це канали спілкування з користувачами напряму. А саме, ну, як приклад, можна навести SMS-розсилки, e-mail-розсилки, там, в спілкування в соцмережах тощо. Ну і прилипання – це наскільки покупці залишаються з вами і наскільки ви підрощуєте частотність покупки саме ваших користувачів в вашому інтернет-магазині або сайті. Які основні драйвери зростання, принаймні, ми використовуємо? Це сегментований підхід до залучення трафіка і його утримання. Мається на увазі, що ми визначаємо тих користувачів, які нам, умовно кажучи, більш цікаві, і концентруємося на тому, щоб залучити саме їх, а потім саме їх утримати завдяки різним інструментам, про які я трошки розкажу далі. Персоналізація. Так само персоналізований підхід до дедалі більш дорогого і важливого користувача. Розвиток мобільного додатку, як я вже сказав. Власні фінансові рішення, ну, ProZ.Pay, зокрема. Вартість та зручність доставки. Зараз ми про кожен з них поговоримо окремо більш детально. Сегментоване залучення в пейді. В пейді мається на увазі в платній рекламі, в першу чергу в платній рекламі в Гуглі. Тут мова йде про те, щоб платити там, де треба платити, і намагатись не платити там, де не треба. Тобто той трафік тих користувачів, яких ми можемо залучити, не купуючи їх увагу в інтернеті, а отримуючи її іншими каналами, такими як, наприклад, власне, директ-комунікації або SEO-оптимізація, оптимізація пошукових систем. Працює для нас, працює через, в тому числі, максимальну деталізацію рекламних кампаній в пейді, в платній рекламі. Акцент на окупність та залучення в мобільний додаток. Ми не граємося в брендову історію, не граємося в те, щоб бити гарматою по горобцях, а намагаємося якомога більш сконцентрувати свої зусилля, свої, якби, інвестиції в рекламу, в тому, щоб залучати конкретних користувачів. І поступово, оскільки ми залучаємо користувачів і намагаємося їх утримувати у себе, поступово директ-комунікацію, оці от комунікації напряму, мають поступово перекривати витрати на залучення нових користувачів. Ну, в ідеалі. Що таке персоналізація? Насамперед, персоналізація – це сегментація клієнтської бази. Тобто у вас є якась клієнтська база. В цій клієнтській базі є, якби, різні категорії користувачів, які більш вам цікаві, які лояльні до вас приходять і так, які зовсім не лояльні, вони знаходяться з двох різних боків цієї клієнтської бази. Нас цікавить насамперед ті сегменти, в яких треба докласти найменшої кількості зусиль для того, щоб їх зробити так само лояльними. З ними ми працюємо напряму, ми докладаємо якомога більше зусиль для того, щоб їх зацікавити, утримати там, тощо, і перевести їх в стан лояльних. На них ми витрачаємо найбільшу кількість бонусів. Так само намагаємося експериментувати з персональними підбірками товарів, ну і загалом персоналізацію. В проєкті у нас персональна пошукова видача. Це означає, що під кожну людину, яка у нас є зареєстрованою, вона заходить на наш сайт і отримує під себе підібрану видачу товарів.
А також ми працюємо з колегами всередині нашої групи компанії над єдиним обліковим записом зі збереженими платіжними даними, даними доставки. А виглядати це в ідеалі також має бути, має так, що якщо ви колись замовляли у нас, то вам більше не треба буде витрачати часто зусилля для того, щоб кожен раз заповнювати про себе дані про доставку, про там ім'я, прізвище, про платіжну карту тощо. Ви просто натискаєте декілька разів, підтверджуєте, що це ви, і не треба нічого вбивати, просто замовляєте в свої звичні місця доставки, оплачуючи звичними картами. Доставка. Загалом, ну, так, так склалося, так, так у світі повелося, що доставка, точніше її вартість доставки, це один з бар'єрів росту для електронної комерції загалом. Чому так? Тому що якщо там товар умовний коштує 1000 гривень, а за доставку треба заплатити ще зверху там 100-200 гривень, це суттєвий блокер, суттєва якби причина задуматися, а чи не треба мені ніжками там сходити в якийсь найближчий магазин і купити це в офлайні. Тому, ну, так традиційно склалося, що онлайн якби бореться і працює над, в тому числі, вартістю доставки, її зручністю там тощо. Ми не відстаємо від цієї історії, ми намагаємося працювати над доставкою постійно. Ми надаємо безкоштовну доставку деколи, ми розділяємо вартість доставки з продавцями і намагаємося давати більш вигідні умови для покупців, щоб вони отримували, якщо не безкоштовну, то принаймні дешеву доставку. Ми, як я вже казав, працюємо сегментовано, ми не всім підряд надаємо безкоштовну доставку, хоча буває і таке, а виділяємо тих, хто нам найбільш цікавий, даємо їм безкоштовну доставку. Ну і у нас великий фокус на власну логістичну інфраструктуру. Я маю на увазі точки видачі розетки, там, де можна отримувати наразі для покупців прому безкоштовну доставку в точки видачі розетки. Ви можете замовити туди, прийти і забрати. Ну і плануємо це розвивати далі. Це один з пріоритетів. Ну, власне, до речі, між іншим, знаходячись на наших платформах, це одна з таких, якби, чесних, нечесних переваг, можливість користуватися і нашою логістичною інфраструктурою в тому числі. А також нашою фінансовою інфраструктурою. Що таке наша фінансова інфраструктура? Це Розетка Pay. Розетка Pay, ми її розвиваємо. Цей якби набір сервісів. Це дозволяє нам реалізовувати власне платіжне рішення, дозволяє нам забезпечувати більший контроль над процесом угоди, безпеку як для продавця, так і для покупця. В разі, якщо щось іде не так, ми можемо модерувати цю ситуацію, можемо покривати, це дозволяє нам в тому числі покривати комісії, наразі банківські комісії, маю на увазі, собівартість транзакції. Для покупців, для продавців це дозволяє нам знижувати вартість банківської комісії за рахунок нашого об'єму та оптимізації. І нашим користувачам, як покупцям, так і продавцям, а на промі немає власних товарів, пром власних товарів не продає. Всі товари, які у нас є, це товари наших продавців. І для продавців, і для покупців, в сенсі фінансових рішень, у нас є можливість організовувати за рахунок об'єму, організовувати більш вигідні умови. Ну і в найближчих планах у нас запуск після плати в точках видачі розетки, в тому числі після плати або, ну, якщо калька російською, наложки, накладеного платежу. Також у нас, як у великої платформи, є можливість розвивати мобільний додаток. Мобільний додаток знижує вартість контакту для всіх учасників цієї системи, оскільки у нас є можливість умовно безкоштовно зв'язуватися, інформувати покупців, у яких встановлений мобільний додаток, розсилати їм пуші, працювати над тим, щоб над брендом нашим, щоб люди охоче встановлювали наш мобільний додаток, заходили в мобільний додаток більш-менш регулярно, купували там тощо. Це прямий персональний контакт з покупцем. Ми у нього завдяки мобільному додатку умовно завжди в кишені, в мобільному додатку і точніше, в мобільному телефоні. А також додає можливості використовувати різні додаткові інструменти для покращення досвіду, такі як геолокація, а в перспективі картки лояльності, якісь бали нараховані тощо.
Це одна з переваг роботи з майданчиком. Отже, якщо підсумовувати, якщо робити якісь основні висновки, то серед основних драйверів всередині або основних чинників зростання всередині електронної комерції, по-перше, це правильна юніт-економіка, мається на увазі правильно розрахований вартість залучення користувача і всі гроші, які ви з нього отримуєте протягом якогось періоду. Це робота над брендом, над впізнаваністю, для того, щоб користувачі заходили до вас напряму, а вам не доводилось купувати їх увагу в інтернеті. Це вартість доставки, безумовно, це фінансові рішення, це і про безпеку, і про зручність, і про умови купівлі тощо. Це мобільна комерція, мається на увазі усі інструменти, які надає мобільний додаток. Це персоналізація. Що точно треба знати наразі, це кількість користувачів падає, частотність зростає. Частотність мається на увазі, кожний окремий покупець купує наразі більше, а покупців стає менше. Платформи зростають швидше, e-commerce зростає, але платформи зростають швидше. Це означає, що загалом кількість покупок в інтернеті збільшується, але кількість цих покупок на платформах, що мається на увазі під платформами, це великі системні гравці, такі як Prom, Розетка тощо. Вони зростають швидше, тобто кількість замовлень там збільшується швидше, ніж на усьому ринку загалом. Основні виклики які? Це вартість залучення, вона зростає, зростає конкуренція, і роботи над утриманням треба більше, оскільки, як я вже сказав, кожен окремий покупець, його втрата більш відчутна, значно більш відчутна, ніж раніше. Ну і не можна не зважати на соціальні вимоги для бізнесу загалом і майданчиків великих бізнесів, зокрема, оскільки це стає одним з визначних факторів. Якщо цього нема, то і не можна розраховувати на покупки і на лояльність покупців. Основні виклики в залученні користувачів або на що можуть бути корисними платформи, такі як, зокрема, Prom. Маркетплейси, платформи можуть бути як основним, так і додатковим джерелом замовлень. Складності з або там умовні мінуси, які можуть бути з маркетплейсами, це комісія, яку знімає сам маркетплейс в разі, якщо через маркетплейс відбулася угода. І маркетплейс, ну можна сказати, вимушений вводити певні правила для того, щоб регулювати клієнтський досвід, який відбувається в межах самого маркетплейсу. Плюси ж це платформи вкладають, мають можливість вкладати достатньо великі бюджети у власну рекламу, власний бренд, залучення аудиторії, в розвиток мобільного додатку і різних нових технічних рішень, мають власну інфраструктуру і краще видаються в пошуку теж за рахунок об'ємів. А також тут не зазначив, але мають можливість на об'ємі забезпечувати більш вигідні умови в роботі з банками. Ну і деколи можуть дозволити собі будувати власну логістичну інфраструктуру, тим самим зменшуючи витрати на доставку. Тому працювати чи не працювати з маркетплейсом обирає кожен для себе сам, але це достатньо простий вхід для новачка, оскільки побудувати власний сайт з повноцінної електронної комерції нетривіальна задача, я не скажу, що вона неможлива, це точно не так. Але вона деколи не така проста, як можна здатися на перший погляд. Для таких впевнених вже гравців робота з маркетплейсами може бути як додаткове джерело замовлення. Або як основне, в тому числі. Такі є у нас і такі в нашій практиці. На цьому я завершую якби контентну частину. Сподіваюсь, не дуже вас втомив. Дякую за увагу. Тут є мій контакт. Можу і буду радий відповісти на декілька запитань, а потім передати в межах цього вебінару мікрофон моїм наступним колегам, які теж будуть робити дуже цікаві доповіді. Дякую за увагу. Клас, дякуємо, Микита, за такий конкретну інформацію. Я також зі свого боку, у мене виникло запитання. Ви казали, що кількість людей в Україні зменшилась через велику війну, але
замовлення в онлайні збільшилось. Скажіть, будь ласка, із-за чого? Із-за того, що люди почали більше користуватися маркетплейсами, чи з-за чого це залежить? Тобто менше в офлайні, більше в онлайні замовляють, вірно? Так. Люди почали меншою кількістю більше замовляти в онлайні. Саме так. Клас, дуже цікаво. Так, тоді я пропоную перейти до запитань наших учасників з реєстраційної форми. Також закликаю учасників, які дивляться наш в онлайні, ставте свої запитання, ми будемо намагатись на них відповісти. У нас є десь орієнтовно 15 хвилиночок для цього, тому, будь ласка, користуйтесь цією можливістю, а поки перейду до запитань з реєстраційної форми. Отже, Микита, запитання до вас. Чи вважаєте ви, що наш, тобто український e-commerce бізнес, слабший у розрізі діджитал-навичок, ніж західний ринок? Якою ви бачите роль аналітиків в розвитку e-commerce в Україні та на Заході? Чи очікуєте ви зростання попиту на такі послуги? Чи я вважаю, що він більш слабший? Я не вважаю, що він більш слабший. Є деякі звички, які історично склалися дещо інакше у нас. Зокрема, це звичка оплати в онлайні. У нас вона поступово розвивається, але в багатьох західних, якщо ми порівнюємо з західними країнами, суто ця звичка розвинута значно більше. В розрізі діджитал-навичок, ну, от, зокрема, в плані аналітики у нас є ще куди зростати. Під аналітикою я маю на увазі якісь великі системні запити від гравців на категорійну аналітику ринку там тощо. Якою я бачу роль аналітики e-commerce в Україні та на Заході? Я думаю, що запит такий буде потрошку з'являтися від гравців на ринку, від продавців, я маю на увазі, запити на аналітику категорій, на аналітику ніж, куди можна вийти нових, на аналітику попиту. Далі розвиток якби дуже прям суперсистемний цього напряму сильно залежить від того, чи відбудеться у нас перехід, або не чи відбудеться, а коли відбудеться у нас перехід до публічного ринку. Оскільки на Заході розповсюджена модель публічних компаній, які розміщені на біржі, для таких компаній аналітика відіграє дуже значну роль, оскільки мова йде про якби коригування очікування інвесторів і ринку загалом. Тому на Заході роль аналітики суттєва. В Україні поки що, на жаль або на щастя, такого не відбувається або майже не відбувається, але коли відбудеться, роль аналітики буде суттєво значною. Клас. Дякуємо, що ви поділились цим. Я також бачу запитання з чату YouTube. Ми готові його вивести також. Чи є методики бути конкурентоспроможними у порівнянні з продавцями, які демпінгують, а ми витримуємо РРЦ від постачальника? Залежить від ніші, але так, щоб не відповідати якби дуже абстрактно, то насамперед мова йде про якість обслуговування, про роботу на дистанції і про утримання своїх покупців. В першу чергу, як я казав, в тих, які цікаві саме вам. Переважно, наскільки я знаю, продавці, які демпінгують цінами, або вони не можуть якби витримувати цей, або і вони не можуть витримувати цей темп довго, достатньо довго. А по-друге, якість обслуговування там здебільшого нижче або суттєво нижче, ніж у продавців, які системно працюють над клієнтським досвідом. Тому якби історія роботи, клієнтський досвід покупця, який він отримує, який може бути виражений як в самому сервісі, в широкому сенсі слова, так і в таких деталях, як там можливість оплати, можливість доставки, можливість обміну тощо. Тому я би сказав, що на довгій дистанції, під довгою дистанцією, маю на увазі там принаймні рік плюс, не місяці, а рік плюс, виграє клієнтський досвід і, ну, якби утримання покупців.
У нас в межах проєкту також буде вебінар, присвячений якраз клієнтам, як з ними працювати, щоб вони були утримані і так, щоб вони прилипли, як сказав Микита в своїй презентації, до вас. Тому, будь ласка, залишайтесь з нами і слідкуйте за анонсами на наших соціальних мережах і порталі. І я переходжу до наступного запитання. Воно звучить ось так. Назвіть 5 перших найважливіших кроків для виробника-початківця на шляху до онлайн-продажів. Вивчити або познайомитися з основними способами розміщення своїх товарів в інтернеті. Це можуть бути майданчики, це може бути власний сайт, це може бути соціальні мережі. Ознайомитися з основними способами залучення покупців в інтернеті. Це може бути платна реклама, реклама в соціальних мережах, знову ж таки розміщення на майданчиках і якби отримання там рейтингу тощо. Подумати про операційні питання, процесуальні питання, можна так сказати, як буде відбуватися сам процес покупки і підтримання цієї якби покупки, що мається на увазі. Тобто, хто буде відповідати на запитання в чаті або по телефону? Хто буде роз'яснювати якісь деталі? Хто буде і як часто відправляти товари від логістів до покупців? Що буде відбуватися в разі, якщо покупець не забрав товар або він йому не підійшов? Тощо. Четверте – це вивчити особливості своєї ніші, своєї категорії в інтернеті, ознайомитися з ними, можливо, є якісь нюанси, або, скоріш за все, є якісь нюанси з цим. І п'яте – це спробувати підрахувати юніт-економіку, тобто скільки в різних каналах вартує залучення покупця, яка маржа, ну і чи сходиться взагалі економіка, чи це цікаво, чи ні. Добре, дякуємо. Так, у нас, на жаль, небагато часу залишилося спікера. Я бачу неймовірний попит на запитання. Так само у нас є ці запитання. Давайте тоді домовимось так, що ми бачимо ваші запитання в YouTube-каналі. Ми їх візьмемо до уваги і спробуємо відповісти на них і надіслати в емейл-розсилці разом з презентацією Микити. Тому я дякую Микиті за те, що він провів перший ефір нашого проєкту, за дуже ґрунтовну інформацію, яка, маю надію, знадобиться нашим підприємцям. Тому я можу вас вже відпускати, а далі буду говорити про те, що ми чекаємо вас всіх на наступному тижні, 25 квітня в 16:00 на нашому YouTube-каналі «Дія бізнес». І будемо говорити про те, що треба для того, щоб стати підприємцем. А саме розкриємо такі теми, як відкрити ФОП або ТОВ, та що для цього потрібно, що таке фіскалізація, які КВЕДи підходять для онлайн-торгівлі, адже ми так само бачили безліч запитань в Google-формі щодо цього, та як вести бухгалтерію. Тому долучайтесь до нас на наступному тижні, будемо раді вас бачити, до зустрічі, бажаємо спокійного та затишного вечора. До побачення!